Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України Микола Маломуш. Микола Григорович, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Перш ніж розпочати нашу з вами розмову, традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал «Січас», так само підтримувати це інтерв'ю своїми лайками, своїми коментарями. В такий спосіб ви сприятимете поширенню цього відео і важливу інформацію зможе почути якомога більше людей. А почати нашу сьогоднішню з вами розмову хочу зі звіту Американського інституту дослідження війни, в якому мова йде про те, що Росія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони Збройних сил України. Ймовірно, припускають аналітики цього інституту, це будуть спроби висадки із гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу. Як ви прокоментуєте такі повідомлення і такий аналіз, і таку оцінку аналітиків Американського інституту дослідження війни? Ну, перш за все, аналітики отримують інформацію від розвідок, наприклад, США, Британії, Європейського Союзу, деякі мірі навіть з України. От це свої джерела в Російській Федерації. І в зв'язку з тим, що Росія сьогодні не має успіху на фронті і веде відповідно позиційні такі, знаєте, широкомасштабні бої, не просуваючись активно, вони намагаються міняти тактику, тобто готувати удари, наприклад, з флангів, з тилів. А для того, щоб іменно проводити такі операції, потрібно, розуміло, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту, яка діє за всіма ознаками в тилах, наприклад, наших військ. Тому в даний момент це дійсно така підготовка Росії ведеться для того, щоб змінити характер війни від позиційної до більш ефективних наступальних операцій. Але ми маємо цю тактику, тому що війна і розпочалася з Російської Федерації 24 лютого 2022 року з проведення цих десантних операцій. Але якраз і наші військовики, спецслужби, а на той час і самооборона всіх міст, включаючи і столицю України, активно зорганізувала заходи по протидії таким диверсійним групам, відпрацювала модель їх виявлення і, саме головне, знищення. Нам вдалося їх практично всіх нейтралізувати. Ми самі приймали участь в організації по Києву, наприклад. Всі фактично угрупування були знищені, які проникли на території Київської області, наприклад, або пригороди Києва. І тому в даній ситуації ні одна диверсійна група не реалізовувала свої якраз задуми. Зараз думають більш масштабні, особливо в фронтових форматах. Наприклад, висадка в середній або глибокий тил і удар з тилових позицій. Сьогодні ми маємо потужні можливості і агентурної розвідки, військової, радіотехнічної, комп'ютерної, космічної, ну і, зрозуміло, польової, де ми виявляємо можливі варіанти дій, де формуються якраз ці диверсійні групи, тобто де проходить навчання, тому що одна проблема ще в Російській Федерації – те, що 90% особового складу це професійних військ з початку війни фактично виведено, знищені або мають відповідно тяжкі поранення, які не повернулися в стрій. Тобто це висновки і наших військових, і Інституту вивчення війни, і американської розвідки. Тобто сьогодні пілотувати такі диверсійні групи, а це повинні бути професіонали вищого класу. Для цього, по-перше, потрібно і ті люди, які готові за всіма характеристиками, фізичними, моральними, інтелектуальними, от іншими, щоб вже пілотувати. І ще один момент, їх треба готувати мінімум рік для рядового складу, а для офіцерського – 3-4 роки. Я сам якраз керував багато років назад спецпідрозділом СССР спеціальних операцій і десантно-штурмових військ. Для цього потрібна велика, глибока професійна підготовка. І ще один момент, таке, скажу, нестандартне слово – матеріал, тобто людський ресурс, повинен бути високоякісний. І фізично, те, що морі, психологічно, і морально, і відповідно озброєння високого класу. Тобто, швидко, я передбачаю, цього не буде. Немає відповідно великих резервів, щоб підготувати висококласних воїнів. А те, що вони будуть кидати, намагатися, це буде відповідно дуже потужні наші дії щодо їх нейтралізації. Я думаю, високого успіху не матиме. Навіть якщо в окремих секторах десь вони більш-менш висадяться, ми їх будемо нищити і фронтовими можливостями, і нашими представниками Нацгвардії, СБУ, разом з спецпідрозділами, які будуть діяти із навіть самообороною. Тобто перспективи, я думаю, ці сили не будуть мати. Один конкретний приклад приведу. Навіть умовно лапка беру, еліта, морська піхота Російської Федерації
уже під Вугледаром, тричі їх знищували, вони їх переформатовували, а склад все гірший і гірший, і результат вони не досягли. Микола Григорович, власне, якщо ми говоримо про якість окупаційних військ, як зрозуміти логіку окупантів, які ставку зараз роблять на зеків? До речі, про те, що Росія буде мобілізувати зеків, говорив президент України на прес-конференції зі своїм естонським колегою. Більше того, якщо ми згадаємо останній обмін, то там більша частина, які тих, хто повернувся до Росії, це колишні зеки, які були засуджені за вбивства, за пограбування і так далі. При цьому от проект «Наш вихід», він стверджує, що Україна під час цього обміну готова була обміняти там більше мобілізованих та контрактників російських. Але от ворог вирішив забрати саме цю категорію людей. Як зрозуміти цю логіку? В першу чергу, Російська Федерація не об'являє офіційно масштабну мобілізацію. Для того, щоб наповнити якраз збройні сили і формувати відповідно нові частини швидко і зрозуміло, використовуючи методи тиску, це може бути найманці, які дійсно йдуть, але найманці з різних позицій. Це ті, які йдуть по контракту добровільно, це вже дуже їх мало, тому дійсно появляється необхідність залучати зеків. Ті, які залежні, які мають якусь ще перспективу, начебто, дострокове звільнення, і зрозуміло, там обіцяють різні преференції, включаючи матеріальні гарантії, так сказати, на випадок поранення, а тим більше, якщо вони загинуть. Тобто весь комплекс тиску. Це самі залежні люди. На них можна тиснути і в зоні, і поза зоною, і зрозуміло тоді тиснути на полі бою. Чому ще, крім це прихована мобілізація, але вона не діє на суспільство. Всім громадянам Росії це однаково. Зеки, так зеки, нехай там йдуть, ми їх не знаємо, це утилізований матеріал. Вони не враховуються в військових частинах, як строєві військовики. Тобто солдати, сержанти, офіцери. Тобто їх можна кидати на поле бою, їх будемо знищувати, і фактично це не буде рахуватися як втрати. Тобто це як побічний матеріал. Зрозуміло, що в цій ситуації передбачають, що зеки будуть діяти більш активно, тому що дійсно в них виходу нема, вони залежні. Їх на це відповідно націлені і командування, і спецслужби. От з іншого боку, ззаді їх дійсно контролюють загроз загони, тому що зеки – це зеки. Їх треба офіційно вже наче контролювати, тримати на полі бою, кидати вперед. І в них альтернативи немає. Або йти вперед і, зрозуміло, загинути, або десь є в кого шанс вижити. Бо, зрозуміло, тоді якісь можуть преференції в плані їх амністії, або, якщо поранений, госпіталь. Тому в даний момент зеки йдуть більш активно в атаки. Оці ж м'ясні штурми, які я говорю, зеки йдуть безпосередньо, ну, під потужний формат, альтернативи нема. Або загинути, або захопити якісь нові рубежі. Тому в даній ситуації якраз і російське командування розраховує на те, що ці люди, які не мають ні моралі, відповідно, часто не мають відповідно ніяких конкретних устоїв, що готові вбивати, гвалтувати, насилувати, можуть використовуватися якраз на полі бою. І ще раз підкреслюю, це неврахований матеріал. Тобто вони не являються строєвими частинами, їм не треба якихось особливих компенсацій, тобто і їх ніхто не витребує, ні родичі, зрозуміло, ні військові частини, які повинні опікуватися своїх, так сказати, військовослужбовцях, ну тим більше, ні жодні правозахисні організації, тому що їх фактично фізично, юридично немає. Ще одна актуальна тема – це партизанський рух. Наскільки він набиратиме обертів зараз, на вашу думку, безпосередньо на території самої Росії? Тому що маємо повідомлення з телеграм-каналу партизанського руху АТЕШ про те, що зараз низка осередків Росії створена українськими партизанами, зокрема серед них Бурятія, Чечня, Калінінград, де створюються ці осередки, і діють вони щонайменше у 8 регіонах, як стверджує партизанський рух АТЕШ. Прокоментуйте. В першу чергу ми говоримо про те, що партизанський рух набуває якраз активності. От зрозуміло, що саме перше розпочали на окупованих територіях в Криму, Херсонській, Миколаївській, ну зрозуміло, Луганській, Донецькій області, і сьогодні вже про Запоріжжя. От якраз такі формати, де наші спецслужби, наші військовики, першого розвідка,
мають відповідно або агентуру, або відповідно співробітників, які організовують ці операції. По-перше, це групи, які розвідують дані про те, що знаходяться на території окупованих областей України. А тепер ми говоримо і по території Російської Федерації, а це вже географія не тільки прикордонних областей і Московської області, де виявляємо за рахунок розвідданих якраз партизанів і агентури, де знаходяться основні пускові установки, аеродроми, ряд об'єктів військово-промислового комплексу, які ми вже дійсно вразили, а це дуже потужні, які готували або комплектуючі до ракет, або до літаків, або системи наведення. Ну, склади боєприпасів, нафтобази, пам'ятаємо, навіть в глибині Росії, 6-7 областей, ми наносили удари, але для цього потрібна конкретна розвідувальна інформація або підготовка проведення диверсійних операцій. Якщо по масштабам, ну, я рахую, що повинно дійсно бути набагато активніше, от тому що в даній ситуації представників наших спецслужб на окупованих територіях дуже багато. З іншого боку, дуже потужно можуть діяти патріотичні структури. Ну, якщо ми говоримо Криму, це різні, так сказати, і наші колеги, які ми маємо там. І з іншого боку, кримські татари. На території Росії, це зрозуміло, ті люди, які давно протидіють режиму, таємно, сьогодні зараз мало хто діє, але це ті, які активно йдуть на контакт з українськими спецслужбами. Оце основна базовий сегмент. Їх є порівняно багато. За нашими підрахунками, 10-12% громадян Росії різко проти війни. Вони сьогодні це приховують, але готові різним способом протидіяти. Одні, начебто, логічно, інші активними бойовими діями, що проводять підриви і заходять на територію, пам'ятаємо, навіть Білгородської, Ростовської області, фронти російські. Ну і зрозуміло, конкретні партизани, навідники. Це розвідники, які дають конкретну інформацію про військові частини, пускові установки, відповідно, загрозливі ті моделі, які діють на території Росії. Ну, наприклад, і логістичні якісь шляхи, які ми не знаємо, треба нанести удар. Наприклад, концентрація боєприпасів нових типів, наприклад, корейського виробництва, які рухаються в Україну. Оце якраз партизани, в першу чергу, мінімально те, що дають нам систему координат, і ми наносимо удари. І іншого боку, це вже готуються бойові операції. Їх менше по кількості, порівняно з тим, що я сказав, це якраз розвідка. От, але вони вже мають ефект. Ми маємо за попередній буквально рік декілька сот таких операцій, які проведені партизани на території Російської Федерації, відповідно з цих окупованих територій України, включаючи особливо Крим. Маркер роботи партизанів, власне, по чому це можна зрозуміти? Саме головне те, як відбувається знищення конкретних об'єктів або пошкодження, наприклад, шляхів комунікації, залізниці, вибухи на автобазах, на складах, відповідно, точні удари наших ракетних сил або дронів по конкретним об'єктам, так воно просто не виникає. Тобто це конкретно потрібно, щоб в плані розвідки партизани виявили, чітко встановили геолокацію і зрозуміло, дали можливості нам дезорієнтувати систему ППО. Тому вони показують, яка система ППО діє. Тобто це глибока, комплексна розвідоперація партизанами. От і зрозуміло, це вже симбіоз разом із спецслужбами України і ракетними, і повітряними силами. Це конкретний удар. От і всі вибухи, підпали, якісь, наприклад, нестандартні ситуації на заводах бувають. Падіння, наприклад, ракет, про які ми сьогодні говоримо, 20 штук. Ну, не всі, радіоелектронна наша служба перекрила електронним захистом. Частина ракет і боєприпасів, які вироблялися на виробничих можливостях Росії, це дійсно нанесення шкоди в процесі виробництва. Тому вони не падають, не стріляють або падають на території самої Російської Федерації. До речі, про останні ракетні обстріли території України. Військові аналітики, от, зокрема, вже маємо повідомлення навіть естонської розвідки, де говорять про те, що усе це пов'язано із тим, що ворог намагається
вишукувати військові об'єкти, зокрема авіабази, тому що боїться постачання Україні винищувачів F-16 і підготовки відповідної інфраструктури, так, яка прийматиме ці винищувачі. Власне, це от, як ви відкоментуєте, чи лише таку мету зараз переслідує ворог? Тому що раніше військові аналітики говорили про те, що щойно прийдуть сильні морози, удари почнуться для того, щоб знову занурити Україну у блекаут. Росія завжди діє комплексно і немає одного сегменту, що вона тільки буде націлена на об'єкти енергетики, от, але сьогодні більш важливо для них це удари по військовим об'єктам, аеродромам, логістичним, сказати, хабам і, відповідно, центрам, які переміщають озброєння, техніку, боєприпаси, включаючи ракети, до систем ППО. Для дальнобійних ракет, наприклад, Storm Shadow і Scalp, ті, які достають Крим і достають по всій території, які окупував ворог, любі об'єкти. Пам'ятаємо, аеродром Бердянську, Луганську, Криму, аеродроми, ціла серія потужних ударів. Але вони шукають там, де склади, де, відповідно, йде поставка і намагаються нащупати. Тому вони мають старі карти, прямо скажу, аеродромів, і вони носять удари. Але ми ще з початку війни зашифрували ці аеродроми. Пам'ятаємо, що в нас авіація працювала активно. Навіть були приводи Києва, як ми говоримо, в свій час. Але це група льотчиків, які ефективно збивали їх. Тобто вони не знищили авіацію. Хоча з першого дня намагалися нанести ці удари. Все ж вони пробують і зараз. Пам'ятаємо, вони туди на Хмельниччину направляють, на Кропивницький, на Черкащину. Ну там, де відомі аеродроми були завжди. Але ми цю тактику знаємо, тому йде зашифровка. Щодо якраз інфраструктури і аеродромів для F-16, це окрема тема. І зрозуміло, що вона має, відповідно, глибоку зашифровку, відволікаючи сценарії, і Росія намагається їх просто прощупати, що не йде в повному плані. Другі об'єкти – це об'єкти військово-промислового комплексу, які начебто ми розпочали вже активно реалізовувати, і Росія намагаються бити. Бачимо, по Дніпру, тому що, як правило, Дніпро і Дніпровська, якраз Дніпровська область завжди була базова, промислова і виробнича, включаючи ВПК. Точно так же удари по Києву, ну, бачимо, намагаються постійно по Артемах ударити, оцілити там і тому подібне. Тобто це конкретні воєнні об'єкти. Але часто там уже цих виробництв немає. Мало того, я ще скажу більше глибоку ситуацію. Ще ряд заводів, вони будували ще в радянський період. Вони будувалися не тільки зверху, і під землею на випадок термоядерної війни. Не ядерної, термоядерної. Тому надійний захисту є. Тим більше не в тих містах, де вони б'ють, тому що вони б'ють, бачите, попадають на будинки, на людей цивільних, як правило. От било біля Артема, а це вже комплекс житловий. Вони, пам'ятаєте, десь півтора року просто посіли по цілому кварталу. Враховуючи, це воєнний об'єкт, а з ними вбили багато-багато людей. Акт тероризму. Тобто, але це їм все одно, крім аеродромів, логістики, воєнних об'єктів, більш потужніша задача – це посіяти страх, вести, відповідно, величезну кількість жертв, тому що страх повинен ґрунтуватися не тільки на обстрілах або потенційних форматах залякування, а це вже фактор не тільки зими. Це те, що сьогодні намагаються масово задіяти акт міжнародного глобального тероризму, я підкреслю. Тому що до Нового року, Новий рік, після Нового року ці удари глобального характеру. І вбивають багато-багато або ранять наших цивільних людей. А це якраз кваліфікується міжнародними нормами, акти міжнародного тероризму. Але це не величкої групи Аль-Каїди, наприклад, або Ісламської держави, а це величезна держава, яка запускає сотні-сотні ракет і дронів по цивільному населенню, як правило. І там гинуть люди. Тому в даній ситуації оцей формат залякування є визначальним. Для чого? Подавити дух народу. Це, думаю, саме головний формат. Тому що не на чому ми стоїмо? На тим, що народ України чітко з першого дня сказав, ні, ми протидіємо агресу, ми його переможемо. А подавити, це вже зрозуміло, крім дій на фронті, це друга складова, яку Росія намагається. І третє, зрозуміло, таким способом змушувати наших партнерів до переговорів, щоб вони тиснули на наших лідерів на умовах Російської Федерації. Але акт терору, загрози ядерних, так сказати, уже арсеналу, які вони задіють і проти України, і інших країн, оце б, щоб спонукали і лякали не тільки українців, але і західний світ щодо тиску на цих, відповідно, механізмах, які вони зараз задіють. Але для того, щоб показати, що це не буде фейк ядерна загроза, вони сьогодні
терористичні акти здійснюють по Україні масового характеру. От поки отак воно буде ще гірше. От бачите, як терорист діє тільки з силовими методами і намагається всі теми, які можна діяти проти українців, проти народу України, проти ресурсів наших і проти наших партнерів, він задіє комплексно. Микола Григорович, стосовно останнього такого масованого обстрілу, 13 січня повітряні сили Збройних сил України повідомили наступну інформацію напередодні, що в небі над Україною було знищено 8 крилатих ракет. Усього зафіксовано було 40 засобів, якими супротивник атакував нашу країну. Мова йде, зокрема, і про ударні дрони, і про ракети. Керовані С-300, С-400, аеробалістичні ракети «Кинджал», крилаті ракети, ну і керовані авіаційні ракети. При цьому отут в коментарі повітряних сил Збройних сил України була така фраза. Більше 20 цілей зі списку, які не потрапили в статистику збитих, вони не досягли своїх цілей. Як це трактувати? Як це розуміти? Саме перше, те, що ми говорили, поряд з системами ППО, які збивають ці ракети, дрони різних типів, і крилаті, і балістичні, і суперзброя типу кінжали, ми задіємо уже новітні можливості ради електронного захисту. Це те, що не раз ми говорили навіть в нашому ефірі, це створення радіоелектронного щита, який дезорієнтує ракети, гелікоптери, криватори, всі, так сказати, літаючі апарати, включаючи літаки, от і навіть С-300, С-400. Тому що всі системи, починаючи від балістики, вони мають відповідно програми наведення. Можна війти в систему керування, але для цього потрібні суперпотужні можливості радіоелектроніки, суперкомп'ютери, які входять в системи, і ці ракети можна мінімум нейтралізувати, вони падуть на території Росії або інших нейтральних територіях, а якщо вже глибинно брати, можуть війти в систему керування і переорієнтувати на території Росії, на конкретні об'єкти, їх же, так сказати, ракети. Оце сьогодні йде боротьба інтелекту, технологічного інтелекту. І ми на практиці показали, що частина ракет дійсно таким способом буде знейтралізована. Про це навіть сказав Ігнат. Але я прямо скажу з практики, я знаю хорошо ці засоби, і ми маємо українське підкреслю, хто багато хто не очікував, що ми маємо такі можливості, тому що навіть в процесі, ну, задовго до цих подій вигравали тендери ці системи радіоелектроніки у Британії, Німеччині, Франції і Росії. Тобто ми маємо технологічно високий рівень. Точно такі ж, а то ще кращі мають, але масово. США, Британія, Німеччина та ж Франція, а це вже може бути лінійка другої лінії. Одна система ППО, Петріоти, Айріс, ті тактичні ракетні з комплексів фронтові. Друга боку, це електронні. Це якраз ці 20 показали. І ще серед них, це ж ми не всі можемо кваліфікувати, що тільки таким способом вони не долетіли. Це той формат, про який ми говорили. Це частина або, відповідно, неякісного виробництва, і може зумисно, як ми говоримо, партизани. І друга складова, це ті ракетні системи або боєприпаси, які зберігалися довгий час в запасниках Росії, а я просто знаю це з власної практики, знання, де вони знаходилися, в величезних таких ящиках, в лісах, під дощем, під снігом і десятки років. Сьогодні вони їх витягують, змазують і ставлять для пусків. Оце такий ще якість може бути. Тому в даний момент арсенал не ідеальний, якість навіть уже нових виробництв знижена, тому що немає високоточних, відповідно, систем, які вони купували на Заході. Ну, тим більше навіть класних чіпів, класних систем, так сказати, мікроелектронних моделей, які там задіяні, щоб вони діяли точно і влучно. Тому і ще й цей фактор діє, навіть виробляючи нові, але неякісно вони падають, не долітаючи до конкретних об'єктів. Цього тижня вже остаточно Генеральна прокуратура підтвердила, що північно-корейські ракети Росія почала застосовувати для обстрілів території України. І знову актуалізувалося питання можливості поставки Росії балістичних ракет із Ірану. Чим може Росія зацікавити Іран, щоб спонукати до того, щоб він допомагав їй своїми балістичними ракетами? І чи зацікавлений наразі Іран в поставці своїх балістичних ракет Росії? В першу чергу, по Північній Кореї це всі виробництва, технології, які вони сьогодні передають ракети російські, і вони їх передають порушенням всіх санкцій, що ми зазначили, що і ми їх збиваємо, так як російські.
З іншого боку, сьогодні ведуться переговори з Іраном, це інші трохи типи ракет. Наші системи ППО повинні адаптуватись до їх збиття, якщо вони тут появляться. Але сьогодні, за рахуванням того, що Іран підтримує ряд екстремістських і терористичних організацій, типу Хамас, Хезбала, відповідно Хуситів і інших, це вже стає на рівень стратегічного протистояння. І в цьому ж комплексі, коли питання стоїть передачі ще і балістичних ракет Росії, це ще посилює потужний тиск на Іран. Я просто знаю цю тему добре, тому що займався іранською програмою разом з американцями, європейцями, НАТО, спецслужбами, керівниками. Відпрацьовані моделі, яким чином це нейтралізувати. Це оперативні дії, знищення цих виробництв, відповідно. Це потужні економічні дії, не санкції, а не допущення поставки нафтопродуктів, нічого. Тобто Іран стає повністю залежний. Це потужні військові загрози Ірану, а сьогодні авіаносці стоять іменно в Середземному морі і США, і Британії. Нанесення одномоментних ударів, тільки трьох авіаносців, це фактично знищує все інфраструктуру Ірану. І це також стоїть на порядку дня. І з іншого боку, це оперативний і дипломатичний тиск про те, щоб не застосовувати такі системи, тому що наслідки для Ірану будуть надзвичайні, прямо скажу. Тому тут Росія намагається грати, що вони підтримують Іран, що давайте роздмухуйте ситуацію на Близькому Середньому Сході проти Ізраїлю, проти Заходу в цілому, тобто розіграти цю карту. Але і Захід, і навіть Китай бачить, що ця карта дуже небезпечна, тому що може привести до потужної конфронтації. І вихід уже з-під контролю балістики Ірану, а тим більше переміщення Росії нових технологій Ірану, ракетних, замість чого ви говорите, ракетні технології, авіаційні технології і, саме головне, ядерні технології. Оце саме те, що сьогодні об'єднає світ, крім Росії, я ще раз підкреслюю, крім НАТО, але і Китаю, і Індії, і Туреччини, які не хотіли б мати такого потужного ядерного агресора біля себе. Оце буде кінець тим всім запитам і всім всім програмам. Я думаю, такі об'єднані дії сам Іран буде проти себе викликати. Тим більше ми бачимо, комусь допомагають терористи, вже конкретне попередження, навіть нанесення тим комплексної вогневого удару по Ірану, якщо він буде реально допомагати і на Близькому Сході, ну і в перспективі, думаю, і Російської Федерації. Микола Григорович, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних сьогодні тем. Бережіть себе і до наступних зустрічей. До зустрічі. Микола Маломуш, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю не забувати поширювати цей стрім. В такий спосіб цю важливу інформацію зможе почути якомога більше людей. Так само, якщо маєте якісь питання, можете залишати їх під цим відео. Обов'язково будемо обговорювати їх під час наших наступних зустрічей з Миколою Григоровичем. Підтримуйте цей інтерв'ю своїми лайками. Ну і якщо ще не встигли підписатися на канал свій час, будь ласка, зробіть це, тому що зворотній зв'язок із вами для нас надзвичайно важливий.